Вчаться ставати на ноги наново. В Одесі військовослужбовець разом із дочкою проходять реабілітацію. Чоловік зазнав поранення під час служби. Донька втратила можливість ходити після невдалої операції. Їх підтримують мати з молодшою дочкою, а також небайдужі містяни. Про неймовірну історію мотивації та оптимізму. Далі у сюжеті. Стас, локті ніж чуть. Морпіх Станіслав Чернов виконує вправи з реабілітації поруч зі своєю старшою донькою. Рік тому, коли рідний Миколаїв був під загрозою окупації, чоловік став до лав ЗСУ. Завдяки досвіду роботи в правоохоронних органах потрапив у морську піхоту. Півроку тому його поранили. Морпіх переніс 5 операцій. Додому повернувся у візку. У ході поранення в мене було перелом двох ніг. Один на одній нозі відкритий перелом, другий роздроблена п'ята. Ми розминаємо одну ногу, тому що друга мене ще поки не загоїлася. Разом зі Станіславом у залі займається його старша дочка, 15-річна Ангеліна. За півроку до повномасштабного вторгнення дівчині зробили операцію. Невдало, розповідає мати. Зробили їй операцію на сколіоз і стався спінальний інсульт. І якби в неї відмовили ніжні кінцівки, тобто вона з нижче грудного відділу нічого не відчуває. В них у обох дуже сильна мотивація. Скажем, у кожного по-своєму мрію, щоб донька пішла і наступив мир. Це більше всього. Для Ангеліни підтримка батька надзвичайно важлива. Згадує, після його повернення з травмою, щоб підтримати один одного, влаштували перегони на візочках. Я їхала перша, а потім він мене доганяв з гори. Але на гору то я не можу сама. Я можу тільки до половини гори, а потім мені треба допомога. А він одразу і скоріше за мене. Завжди, коли ми займаємось, то він підійде до мене, то щось поцілує, там буде кусати. Зараз ми знову зближаємося і знову друг другу допомагаємо. І, в принципі, це нас дуже влаштовує, що да, не таким хотілося би чином, але побути з сім'єю за рік війни – це дуже приємно. Реабілітологи кажуть, відновлення Станіслава триватиме щонайменше кілька місяців. Невдовзі лікарі мають сказати, чи можна починати тренувати другу ногу. Два дні ми виділяємо розмінки ног, тренування ног. То есть все, что выше голени, мы тренируем, потому что он был длительно иммобилизирован. Вот, соответственно, мышцы чуть-чуть слабее. Вот, и мы занимаемся тренировкой. И одну тренировку мы уделяем верху тела. То есть спина, пресс, плечи и прочее. Могу 100% сказать, что это не быстрый процесс. З Ангеліною ситуація інша. Медики планують звертатися до іноземних колег, аби скоригувати програму реабілітації. За відновлення дівчини батьки сплачують лише 25% вартості медичних послуг. Решту покривають благодійні фонди. Реабілітація для батька цілком безплатна. Був збір на обох на 3, мені здається, місяці. Це коштувало 65 тисяч гривень, наскільки я пам'ятаю. Один великий фонд відгукнувся та закрив цей збір за декілька хвилин буквально. Ангеліна – це дуже прикрий випадок. Ми вважаємо, що це медична помилка. От, і, ну, ми намагаємося зробити все можливе, щоб відновити її. Надихає родину молодша дочка Мілана Марія, якій майже 1,5 роки. Дівчинка росте допитливою та активною, тож Станіслав навіть під час реабілітації залюбки бавиться з нею. Ольга Дунська, Сергій Іщенко, Одеса, 5 канал. Здійснив мрію під час війни. 25-річний підприємець із Рівненщини мріяв про власну пекарню з дитинства. А зміг відкрити бізнес у селі на Житомирщині, коли туди почали прибувати переселенці із прифронтових регіонів. Своєї пекарні у селі тоді не було, а привезеного хліба на всіх не вистачало. Так підприємець наважився на власну справу. Нестачу хліба у Потіївській громаді відчули, коли після початку повномасштабного вторгнення почали прибувати переселенці. Тоді кількість мешканців зросла у понад 1,5 рази. Була потреба в хлібі, його не вистачало. Було б добре, якби на території громади працювала власна пекарня і можна було реалізовувати власний хліб.
Тоді 25-річний Микита Кибукевич приїжджав у громаду як волонтер. Коли дізнався про хлібний колапс, наважився відкрити власну справу. Виявилося, що хлопець із Рівненщини навчався у духовній семінарії. Мріяв про власну пекарню, щоб пекти буханці, як у дитинстві робила його мама. Здійснити мрію допомогли друзі. Це були власні кошти, це були і мої друзі, які мені в цьому допомогли. Я їх попросив, щоб вони мені в цьому допомогли, і це і спонсори, тому що це все є дуже великі кошти для того, щоб запустити це. Пекарня розмістилася у приміщенні колишньої їдальні, яка потребувала ремонту. Влітку та рік тут випекли першу партію власного хліба. Нині печуть уже понад 20 видів продукції. Різні види хліба, здобу, пироги – планують пекти паски. Тонни борошна вистачає на півтора тижні. Пані Оксана працює тут із першого дня, тож уже знає секрети смачного хліба. Це настрій пекаря. Потім це якість муки і якість води. Класика жанра – білий наш звичайний подовий хліб. Його любить мій чоловік, вдома його всі їдять. Діти більше люблять житній хліб, пшенично-житній. Це ж, знову ж таки, бородинський наш хліб з насінням, з льоном, тмином та кунжутом. Пекарня працює цілодобово. Пекарка Лілія готує форми для випічки та формує майбутні буханці. Втомлюємося, але ми робимо це з радістю. Буває, печемо і хлопцям нашим на війну. Радість людям, щоб їм був смачненький, гаряченький хліб. Гордість засновника пекарні – французька піч, якій не страшні перебої зі світлом. Під час роботи вона обігріває пекарню та гріє воду. Це дуже, як сказати, така потужна піч. Вона має 14 квадратів робочої поверхності і вона пече як домашня піч, не промислова. І ми її не задорого купили і ми можемо працювати автономно на генераторі. Тобто ця велика потужна піч може працювати на генераторі, тому що вона працює на пресованій тирці, пілеті. За рік складові хліба зросли у ціні, але випічка Потіївської пекарні – одна з найдешевших у регіоні. Також пекарі передали через волонтерів близько 30 тисяч буханок прифронтовим селам. Є такі люди, які соціально незахищені, там де багато дітей, якісь такі неблагополучні сім'ї. Ми стараємося їм допомогти безвозмездно, щоб це ніхто мені за це не платить, це є зі своєї ініціативи, тому що я розумію, що потрібно робити добро. Власною пекарнею у громаді пишаються. Місцеві кажуть, від неї одні переваги. Є власний якийсь бренд, хай не такий великий, він тільки розвивається, але власний хліб. По-друге, це вливання інвестицій в громаду. Будь-який початок, новий бізнес, невеликий інвестор – це для громади прибуток від того інвестора. Ну і свіжий хліб – це завжди приємно, завжди смачно. Тому, в будь-якому випадку, це виграшна справа. У планах засновника пекарні – розширити виробництво і задіяти у роботі ще більше працівників. Юлія Синельникова, Віталій Синельников, Житомирська область, 5 канал. Ну і ще більше новин цього дня буде вже у підсумковому випуску о 21-й. Далі продовжуємо аналізувати всі поточні процеси разом із нашими спікерами у марафоні «Незламна країна». За кілька хвилин побачимось.